Із пожеж в будівлях і спорудах різноманітного призначення теж залишається більше тисячі штук неї. Кількість загиблих, не дивлячись на заходи, які ми вживаємо, вдається в принципі досягти певного зменшення або сполу кількості загиблих і постраждалих на пожежі. Однак ця кількість все одно є значною і знаходиться на другому місці після аварії дорожньо-транспортних приладів. Кількість врятованих теж доволі є нормальний показник. Але ситуація залишається складною. Не дивлячись на те, що на території області за останні 10 років таких резонансних подій не відбувалося, взагалі в Україні ситуація є складною. І такі події регулярно відбувалися. В 2016 році це Київська область, коли 26 травня в пансіонаті для літніх людей рідне вогнище загинуло 17 людей. Табір Вікторія під час відпочинку загинуло 3 дитини. Значить, в Одесі в Інституті біології і Одеському коледжі економіки загинуло 16 студентів і 32 постраждало. Ну і одні з останніх резонансних подій – це пожежа в пансіонаті для літніх людей «Золотий час». Це в місті Харкові, де загинуло 15 людей, то було, постраждало 5 людей. Значить, внаслідок цих подій, особливо по Харкову, була створена комісія з усунення наслідків надзвичайної ситуації Кабінетом міністрів, яка дала певні доручення. В рамках цих доручень було доручення Державній служби надзвичайної ситуації щодо проведення перевірок в подібних закладах.